Бандити намагаються захопити стратегічну ділянку траси Бахмутка, що з'єднує Луганськ та Сєвєродонецьк, та слугує лінію розмежування старин, відповідно до Мінського меморандуму та протоколу. Вночі бойовики неодноразово обстріляли з градів та мінометів наші позиції в цьому районі. Вели вогонь по блокпостам, опорним та спостережним пунктам, що дислокуються поблизу населених пунктів Кримське, Донецьке, Вільхове. Сили АТО наносять вогневі удари у відповідь, подавляючи вогневі точки противника. Під час обстрілів з реактивних систем залпового вогню БМ-21 «Град» наших позицій в районі населеного пункту «Щастя» ми безповоротно втратили одного українського військовослужбовця. Ще одного пораненого достали до міської лікарні. Вночі бандити з танків обстріляли наші позиції в Новомихайлівці зі стрілецької зброї у Нікішина. Ситуація в Донецькому аеропорту під нашим контролем. Завдяки взаємодії захисників Донецького аеропорту та підрозділів вогневої підтримки цей стратегічний об'єкт тривалий час перебуває під нашим контролем. Сьогодні зранку бойовики в черговий раз обстріляли наші позиції на території аеродрому. Внаслідок обстрілу поранено одного з українських захисників. Нині йому надається медична допомога. Вогнем у відповідь знищуються вогневі точки противника. На півдні зони АТО українські солдати охороняють наші рубежі заради безпеки мешканців Маріуполя.